Один із пасажирів рейсу номер 6321 Ігор розповідає, майже дві доби він та інші провели в Запорізькому аеропорту. Літак авіакомпанії «Азур Ейр», який 28 грудня о 8 мав вилетіти до Шарм-ель-Шейху, того дня не випустили через непогоду. Спочатку було відложили на час, на два, на п'ять годин. Спочатку відклали рейс на годину, на два, на п'ять годин відклали. В залі аеропорту ми були до 12 ночі, 6 ранку до 24. 29 грудня людей знов зібрали в аеропорту. О 7 ранку нам сказали, що буде виліт. Ми приїхали сюди на реєстрацію, 3 години простояли, потім знову в залі очікування 3 години просиділи, потім в літаку ми 5 годин просиділи. І нас в кінці кінців зняли з літака. В течение 30-40 минут вони будуть подогрівати жидкость на праву сторону, яка вся заледеневшая. Вони, ви ж видите прекрасно. Ми там тепер будемо обрабатувати. Капітан самоліта, да, сказав, Командир літака сказав, що він несе відповідальність за наше життя. На такому літаку він злетіти не може. Літак зледенів. Коли літак обливали, виливали на підлогу, було таке враження, що вони почали обливати з того боку, який не був зледенілим. Зледенілий бік вони почали обливати, а потім закінчився реагент. У підсумку ми дізнались від капітана літака, що аеропорт не впорався зі своїми обов'язками, не може обробити зовні літак від зледеніння і випустити його в рейс. Співробітник аеропорту взагалі нікого немає, нічого ніхто не пояснює, ніхто не підходить. Ми взагалі за 4 місяці купили путівку, і нам представники аеропорту кажуть, ви що, не дивилися прогноз погоди? Аеропорт відповідає за обробку летовища, стернових доріжок та злітно-посадкової смуги, але не літака, сказала його прес-секретарка Дар'я Головешко Суспільному. За її словами, 29 грудня були виконані усі заплановані рейси, зокрема додаткові. Ситуацію з рейсом до Єгипту порадила з'ясувати в авіакомпанії «Азур Ейр». Потому что компания, которая обслуживает рейсы на перроне, утвердительно заявила, что она обслужит рейс как надо и все будет хорошо. За словами представниці авіакомпанії «Азур Ейр» Жанни Подчасової, за розчищення літака від обмерзання відповідає товариство з обмеженою відповідальністю «Запорізька хендлінгова компанія». Кореспонденти Суспільного телефонували за вказаними на її сайті номерами, але там не відповіли. Прийшла представник авіалінії «Азур», принесла порожні бланки та казала, пишіть те, що хочете почути від авіакомпанії. Ми написали, що хочемо, аби компенсувати ті дві доби проживання в готелі, якими ми не скористалися. Планували відпочивати 6 ночей. Вийшло нам 42 тисячі на двох. Ми бронювали тур за 3 місяці. Ми вже 2 дні витратили з нашого відпочинку. Хто нам це компенсує? Ми спілкуємося з нашими турагентами з «Анекс Тур». Вони кажуть, ми заявку даємо. У нас дуже багато маленьких дітей. І ми 2 доби чекаємо, коли нас відправлять відпочивати. 2 доби нас тримають, годують, відправляють у готель. По факту вони отримують компенсацію за непрожиті ночі. Тому що так, як це новорічний період, то продовжити відпочинок неможливо. Тому там будуть заїжджати наступні туристи. Це чітко треба розуміти, тому що фізично немає місць в готелях і рейси всі закриті. Тому після повернення всі туристи повинні звернутися через агента з тим, щоб написати рекламацію і попросити компенсувати невитрачені ночі проживання. У зв'язку з тим, що літак чартерної авіакомпанії не зміг зробити виліт вчасно. І, як показує практика, певні грошові повернення туристам надходять. Адвокат Дмитро Гладкий розповів Суспільному алгоритм вирішення подібних ситуацій. Якщо це туристична подорож і укладено договір із турагентом чи туроператором, слід перш за все дивитись умови договору, бо зазвичай детально описані всі причини затримки чи відкладення, скасування рейсів в такому договорі. І, звісно ж, у випадку спору буде або суд, або в переговорах керуватися сторони саме договором, який укладений, підписаний. Якщо ми говоримо про те, що пасажир придбаває квитки окремо від туроператора, турагента, то і взаємовідносини з авіаперевізником будуть прямі. У тому випадку, якщо рейс затримується і є прямий
договір з авіаперевізником, в такому випадку слід фіксувати такий факт, звернутись як до безпосередньо аеропорту у довільній формі, але письмові з тим, щоб вони підтвердили факт такої затримки. Потім звернутись до авіаперевізника, вказавши обставини, те, що є певні втрати від такої затримки. Головне тут, що треба розуміти, що правовідносини регулюються законом про захист прав споживачів. Строк надання відповіді для авіакомпанії зазвичай навіть більше, ніж місяць, більше, ніж 30 днів, і подекуди навіть може сягати 90 діб. Представники авіакомпанії-перевізника, посилаючись на зайнятість керівництва, сьогодні пояснень стосовно затримки рейсу номер 6231 Суспільному не надали. Олена Черкун, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.